У Чернівцях презентують меморіальний мистецький проєкт «Потік свідомості», присвячений 100-й річниці від народження видатного митця Темістокля Вірсти. Подробиці – далі. Це не просто виставка, це є проєкт мистецький «Україна-Франція». Це є Темістокль Вірста, він знаний художник у Франції, йому виповнюється 100 років цього року. «Потік свідомості» – мистецький проєкт, який присвячений видатному митцю Темістоклю Вірсті. Французький художник родом із Буковини став видатним живописцем і протягом всього життя підтримував українську культуру. Чернівці і загалом вся Буковина повинна прозвучати, бути мистецьким центром в Європі. І ми для цього робимо все. Цей проєкт – це є лише перший крок для того, щоб втілити цю дальню нашу мету. Це дуже важливо, щоб це відбулося, щоб, скажімо, знали наші буковинці нашу історію, який прекрасний митець, вихідець, як він себе гарно реалізував у мистецькому просторі Парижу. Виставка художніх творів Темістокля Вірсти відбуватиметься у Чернівцях протягом червня. Її зможуть відвідати всі охочі. Перший етап цього проєкту, який стартує іменно в Чернівцях, це виставка. Наступного дня – це наукова конференція про творця, митця. І третій день – це ми відвідаємо його, де він народився, Вижниччину, Іспас. За словами Ігоря Сорокоумова, мистецький проєкт має ще два етапи. Другим етапом проєкту стане поїздка наших художників, які раніше їздили в Лес-Есемберс, це місто недалеко від Сан-Тропе, де проживав і творив Темістокль Вірста. А третім заключним етапом стане те, що в жовтні місяці в українському культурному центрі при посольстві України у Франції пройде знов презентація для парижан. Виставка художніх творів Темістокля Вірсти та відомих українських художників-учасників проєкту відкриється 5 червня у Центрі культури «Вернісаж». Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.